Отже, прошу провести реєстрацію. Я бачу, як ви кнопкодавили. Я по охрен до мене чув, нахуй пішов, біо. Підорам. Працюють на замовленні, подаючи брехню. І це є загроза для суспільства і нашої нацбезпеки. Я ніколи не коптав. То вам показати вам відео? Ну, я можу... На собі подивіться, вам показував. Тюрма. Регламент. Тюрма, судить. Покажете, я буду спілкуватися з вами. Зразу не було, що хтось сказав, що Яценко нажала, я був категорично там. Да? Не було ж такого. Monster kill! Godlike! Скажіть, покажіть. Це не правда. Таке не припустимо. Дайте мені факт, і я на нього зроблю підтвердження. Повірте мені, якщо це гріх, то я цей гріх беру на душу собі.